Салям алейкум, з вами я, Ельмаз Асан. Телеканал АТР за підтримки Українського культурного фонду реалізує масштабний культурно-просвітницький проєкт, присвячений збереженню і популяризації історії кримсько-татарського народу. Його центральною частиною є переклад українською мовою чотиритомної праці Валерія Вазгріна «Історія кримських татар». Сьогодні в програмі поговоримо про вагу та унікальність цієї фундаментальної праці, про важливість її як основи для сучасних освітніх програм та для самоосвіти. Адже кожен, хто відчуває в собі потребу заповнити прогалини у своїх знаннях з історії, може звернутися до цієї праці і знайти у ній вичерпні відповіді. Кримська татарська історія – це приклад, можна сказати, такий для підручника, приклад перерваної історії. Не історії, яка нашарується одна на одну. І якщо ми ретроспективно переглянемо на історію кримських татар, то ми побачимо після першої анексії XVIII століття, кінця XVIII століття, йде період такого колоніального домінування, маргіналізація, потім йде процес невеличкого відродження на початку ХХ століття, потім знову йде такий пам'яттєвий розрив, коли ми згадуємо події 17-го року, ліквідація Кримсько-Татарської Народної Республіки, потім йде знову невеличкий процес такого відродження, і знову 37-38 рік пам'ятевий розрив, і все це закінчується абсолютною депортацією кримських татар з території Криму. Іде така інституціональна невидимість кримських татар, підміна колективної національної пам'яті, намагання стерти, асимілювати ідентичність, боротьба кримських татар за повернення і, нарешті, фінальний акцент – окупація 2014 року. Тобто такі пам'ятеві розриви в теорії memory studies, досліджень, які вивчають пам'ять, вони призводять до того, що нація може повністю втратитись і асимілюватись. Оцей от феномен того, чому кримські татари на сьогодні залишаються збереженими у своїй ідентичності, розумінні, хто вони. Але разом з тим, в своєму дослідженні я досить багато проводжу інтерв'ю з кримськими татарами і питаю їх, наскільки глибоко вони знають історію власної родини. І переважна більшість респондентів відповідають, що вони знають історію своєї родини, починаючи з початку ХХ століття. Маленька кількість знаються про історію своєї родини, 19 століття, я вже не кажу за 18, 17 і так далі. Це говорить про те, що в нас основним таким фундаментальною подією, яка є основою нашої національної пам'яті, родинної пам'яті, нашої національної ідентичності, є подія депортації, навколо якої ми всі гуртуємось. Чому цікава, повертаючись до Вазгріна, чому цікава ця тема? Тому що це перше намагання переосмислити історію Крима, кримських татар, Кримського ханства і бачити нас не як об'єкт чиєїсь історії, а як суб'єкт. Тобто ця праця, вона вперше показала суб'єктність і кримських татар, і Кримського ханства. І от досить цікава така думка одного з європейських дослідників Кримського ханства, який написав чудову книжку, яка в перекладі, досить цікаву таку назву має. Це назва
Підступне та коварне плем'я. Ось так називається ця книжка, переклад з англійської. Але це не сама назва кримських татар, це калька, яку використовувала Російська імперія по відношенню до Криму і кримських татар. І от автор цієї книжки, він визначає такий цікавий феномен саме для Кримського ханства. Він каже, що він не розуміє того, як держава, населення якої ніколи не перевищувало 2 мільйонів людей в різні пори, під різними там впливами воєн, катастроф, і різних там хвороб і так далі, воно менше становилось, більше становилося. Да? Ну, ми розуміємо, що кількість населення ходила, да? Воно не було одномоментно там, постійним таким. Але ця держава з невеликою кількістю населення, вона впливала на політику як Заходу, так і Сходу, і була таким от якби сцепленням, скрепленням всієї політики, яка проводилася навколо Чорноморського регіону. Ось. Тому ну, от, саме праця Лозовина – це така перша попитка, можна сказати, деколоніального осмислення історії Криму і кримських татар. Це фундаментальний труд, який показує дійсну історію кримсько-татарського народу. Історію не відділену від української історії. Раніше завжди позиціонували кримських татар як просто мешканців Криму. А тут ми можемо побачити, що це невід'ємна частина України, це кримські татари – це невід'ємна частина української історії. Тому ми маємо про це говорити і дуже, скажімо, дуже правильно і дуже влучно, що саме зараз вийшов цей переклад, який дає можливість українцям поринути в реальну історію кримських татар. Не в російські наративи, не в імперські наративи, які багато років насаджувалися і не давали зрозуміти, що українцям, що мешканцям інших країн реальну історію кримського народу і те, що кримські татари і історія кримського народу є невід'ємною частиною України. Імперський наратив нам ніколи не давав повну і реальну картину того, хто такі кримські татари. Тобто, дійсно, ми розуміли в часи Радянського Союзу, що кримські татари собі жили в Криму, ну і в принципі на цьому все. Або ми їх згадували просто як татарів і Кримське ханство з часів Богдана Хмельницького, коли були війни між українським козацтвом і Кримським ханством. На цьому все. Зараз, нарешті, ми можемо дійсно фундаментально і ґрунтовно говорити про те, що кримські татари – це частина України. Крим – це завжди Україна, і це частина української держави. Будь-яка документальна праця, яка є з науковим підґрунтям, яка історично виважена і достовірна, вона має місце бути. В першу чергу величезна 4-томна робота, яка описує життя кримських татар, починаючи з самого початку і вплоть до депортації 44-го року, це дуже важливо використовувати для самоосвіти. Це важливо використовувати для розуміння того, як відбувалось становлення кримських татар в межах України, в межах Кримського ханства, Російської імперії, Радянського Союзу. Для розуміння загальної історії України це надважливо. Тому я вважаю, що ця праця, вона є фундаментальною для розуміння історії кримсько-татарського народу. Для багатьох кримських татар саме праця Валерія Вазгріна без перебільшення відкрила їхню власну історію, адже більшість наших сучасників народилися в місцях депортації. Їхні старші родичі, які пам'ятали Крим, були зайняті насамперед
виживанням своїх сімей у вкрай складних умовах. Тож, на те, щоб передати своїм дітям, народженим далеко від землі предків, справжню цілісну історію, не залишалося ні сил, ні часу. І тому дослідження пам'яті народу так багато значить для нас зараз. А чотиритомне видання історії кримських татар Валерія Возгрина є якісною основою для вивчення власних витоків. Є таке цікаве дослідження П'єра Нура, який вводить два цікавих терміна в контексті нашої розмови. Ці два терміна стосуються середовищ пам'яті і міст пам'яті. От середовище пам'яті – це традиційне середовище, в якому відбувається трансмісія пам'яті, коли передається звичаї, усні практики, знання від покоління до покоління. Ми живемо на певній території. Ця територія пронизана об'єктами матеріальної спадщини, яка пов'язана з історією моєї родини, мого народу. Ну, якщо ми переносимося в Крим, там і не було б депортації, не було б всіх цих трагедій, там будь-яка кримськотатарська родина водила б своїх дітей по вулицям, розповідала б їм про історію людей, які проживали на цій вулиці, розповідала історію про своє покоління, покоління над поколінням, там і так далі, і так далі. Водили би в ханські палаци, розповідали, хто, що і як відбувалося, да, якісь історичні події. Це така традиційна передача пам'яті, і це те, що називається нашарування. Да? Нашарування. Я казала про те, що в нас перервана пам'ять. Дійсно, воно так. І от коли середовище пам'яті руйнується, по термінології П'єра Нура, пам'ять створює певний компенсаторний механізм, якийсь простір, об'єкт, пам'ятка, історія, традиція, яка зберігає от якесь таке коло цієї пам'яті, да, інформації, яку ми хочемо передати. От дивіться, досить цікаво це з того боку, що під час депортації музичне мистецтво кримських татар, весілля, вони були таким місцем пам'яті. Це ж не просто про святкування нової родини. Це було місцем зустрічі кримських татар. Музичне мистецтво передавало якісь закодовані коди про Крим, всі наші пісні, пов'язані з любов'ю до батьківщини, або з тугою за батьківщиною. І деякі пісні, які, наприклад, розповідали історію там, початку ХХ століття, вони були закодовані у використанні нашої туги за Кримом після депортації. Там пісня «Урал-Даге», да, пісня «Мен буєрди яша», от пісня, яку Джамала, да, презентувала на Євробаченні 2014 року, яка отримала, да, перемогу. Ось ці пісні, вони якраз таки от закодовують оцю тугу за Кримом, і співаючи їх, люди не забували про Крим. Тобто створюються певні такі міста пам'яті. Якщо ми повертаємось до роботи, праці Возгріна, то вона по великому рахунку вона відкрила історію кримських татар нам самим, в першу чергу. Бо десь на інтуїтивному рівні ми всі жили у відчутті абсолютної принципової незгоди з інтерпретацією минулого, яка була пов'язана з нами, з нашою історією. І от ця принципова незгода, вона і, можливо, іноді була така інтуїтивна, не до кінця забезпечена певною джерельною базою, була забезпечена тільки усною історією того, що нам розповідали наші бабусі, дідусі про Крим, про їх життя, про депортацію і так далі. Але от ця праця, вона комплексно показала, що наше інтуїтивне відчуття нас
вона абсолютно правильна. Да? Починаючи від етногенезу, коли нам постійно нав'язували, що Крим був спочатку грецький, да? Потім він там іще який. І я пам'ятаю цю виставку, яка проводилася, мені здається, в 16-му році в мистецькому арсеналі, де у мене внутрішньо була теж така, знаєте, позиція якоїсь внутрішньої незгоди, коли нам показували різні народи, які населяли Крим, різні культури, і серед них були кримські татари, як якась там, знаєте, зміна. Одні прийшли, другі зайшли, одні прийшли, другі зайшли. А кримські татари – це така амальгама всіх народів і культур, які населяли в Крим, бо нічого не виникає ні з чого. Був такий процес, коли більш сильна нація поглинала в себе якісь інші, більш слабка поглиналася і так далі. І якщо ви хочете знайти Грецію в Криму, шукайте їх в кримських татарах. Ви хочете знайти готів в Криму, шукайте їх в кримських татарах. Бо наша нація – це такий котел, який відозмінив багато в чому. І навіть в цій студії є два представника кримських татар, і ми різні. Ми різні, ми не схожі. Ви не зможете сьогодні написати там якийсь єдиний типаж кримських татар. Немає такого типажу, бо ми всі представники різних культур, націй, десь в кого більше, десь в кого менше і так далі. І от ця позиція щодо етногенезу, щодо суб'єктності, щодо історії, вона от показала нам, що наше відчуття, вона абсолютно правильно. Ми маємо це робити і продовжувати цю роботу далі. І ось дивовижно, що історію так тонко і глибоко відчув історик, який не був кримським татарином, однак народився і виріс в Криму. Валерій Вазгрин присвятив понад 20 років життя створенню фундаментальної історії кримських татар. У своїй праці він спирався на реальні документи, а не на вигадані радянські чи царські міфи. Доводив, що кримські татари є автохтонним народом півострова, а не прийшлими завойовниками. Показав руйнівну колонізаторську роль Російської імперії та радянської влади в Криму. Парадоксальний факт, що цю історію без всіх забобонів пише людина, яка не є етнічно кримським татарином. І це такий парадокс насправді. І це означає і показує нам масштаб лічності Вазгрина. Тому що він людина, яка народилася під час Радянського Союзу, людина, яка навчалася у Санкт-Петербурзі, людина, яка працювала довгий час в Росії, і в Радянської, і в Російській Федерації, вона була абсолютно позбавлена всіх цих стереотипних уявлень, яка змогла переосмислити історію Криму і написати такий матеріал. Тобто людина змогла не тільки переосмислити історію, наративи, які надавалися, позбутися від всіх цих ідеологем, які нав'язувалися задля політичних якихось цілей, але змогла для себе оцінити власне місце своє в цій спільноті. Це дуже-дуже рідко таке стається справді. Таке розуміння того, де моє місце в сучасної історії, і як я можу бути корисним в цій історії. Його рішення стати членом, бути обраним у Курултай і бути представником у Санкт-Петербурзі саме від кримських татар, це досить таке серйозне рішення, яке на той час багатьом не подобалось. Бо я пам'ятаю, одразу після виходу чотирьохтомника цієї роботи було звернення руської общини Криму. Якщо я не помиляюся, тоді був Шувайніков керівником руської общини, можливо, помиляюся, але мені здається, ні. Його
обвинувачували в тому, що його робота вона розжигає міжнаціональну рознь, вона спотворює і показує руський народ як народ, який винен в цих трагедіях кримських татар, і вони дійсно були в цьому не згодні з цим. Да? Вони навіть показували такі, знаєте, як згадала я такі паралелі, що от подивіться, Ісмаїл Гаспрінський, як висловлюється щодо ролі Росії по відношенню до Криму і кримських татар, і подивіться, що пише Вазгрін, і от ці різні постаті і особистості. Але, розумієте, протистояти цьому, це і все одно йти цим шляхом, який ти обрав, це от якраз про особистість. І мені здається, ми до кінця недооцінений залишається Вазгрін в нашій свідомості, в нашій пам'яті. І те, що сьогодні є спроби перекласти його роботу українською мовою і ввести її в академічний обіг український, мені здається, це буде таким першим кроком подяки до цієї людини і пам'яті про неї. Це дуже смілива позиція, і це дійсно, скажімо, правильна позиція для члена Меджлісу, яким він був. Нас, здається, на одному з перших курултаїв він же став членом Меджлісу, і це дійсно це заслужено, бо він є мешканцем Криму. Я більш ніж впевнений, що праця про кримських татар для людини, яка народилась в Криму, це, напевно, праця всього життя. Бо дійсно написати величезну роботу, 4-томну, і описати, як відбувалося становлення кримських татар як нації, не окремої, а частини українського народу, корінного народу України, це дуже потужно, і це, напевно, було дуже ризиковано. Тобто в той час написати таку провокативну роботу, це треба мати неабияку мужність. Фундаментальна праця Валерія Вазгріна «Історія кримських татар» стала вагомим науковим откровенням, яке підтвердило усні перекази народу про самого себе та заповнила безліч прогалин у його багатошаровій історії. Створити таку об'ємну і ґрунтовну роботу було неймовірно важко. Зважаючи на те, як радянська влада та тогочасний офіційний науковий світ десятиліттями систематично замовчували і спотворювали правду про кримсько-татарський народ. Сьогодні ця книга сприймається не просто як історичне дослідження, а як потужний акт відновлення історичної справедливості. Та історія Криму і кримських татар, вона існує, мені здається, навіть на сьогодні, в декількох вимірах. Перший вимір – це вимір, скажімо так, російської історіографії, яка політично ідеологізована. Да? Там дуже багато таких ідеологем, які включаються. І останні події політичні, анексія Криму, це ж по великому рахунку реалізація їх ідеології, яка впроваджується через культуру, через історію, через економіку, політику і так далі. Да? Є другий вимір – сьогоднішня українська історіографія, яка здебільшого все ж таки орієнтується на російські джерела, незважаючи на те, що все, що було написано до цього щодо Криму, воно все одно базується на російських джерелах. І є дуже багато різних стереотипних уявлень щодо історії Крима, історії кримських татар, нашого етногенезу, які досі живуть і глибоко вкорінені у свідомість українську. І це прикро, справді. Теж було таке... Мої друзі в Криму, вони провели такі дослідження і зібрали всі стереотипи, намагалися зібрати, а всі зібрати неможливо, але таку загальну картину, як уявляють кримських татар в Криму сьогодні. І вони брали аналізували медіа.
медіа аналізували. Тобто, що про кримських татар пишуть в медіа? Да? Ну, починаючи про зрадників, про те, що історичні такі наративи, які є. На жаль, ці стереотипи, вони досить глибоко вкорінені не тільки в кримській спільноті, вони досить глибоко вкорінені і в українську свідомість. І от всі ці конфліктні ситуації, да, які ми бачимо там з рестораном «Татарка», з чебуреками, там, ще з чимось, розумієте, вони всі от корні цих от висловлювань, вони лежать от в цих глибоких стереотипних уявленнях, які на сьогоднішній день існують. Є третій вимір історії Криму – це іноземний вимір. І з ним нам треба працювати, бо треба працювати з архівами, з дипломатичним листуванням, яке було під час існування Кримського ханства. Нам треба вивчати і глибоко вивчати всі ці праці, які були вже нароблені іноземними дослідниками, і інкорпорувати їх в наше академічне коло. Да? І існує ще один вимір, саме кримсько-татарський вимір. І тут дуже багато таких, знаєте, апорій, я б сказала, точок напруження, де існує певний такий латентний конфлікт, да? Між кримсько-татарським поглядом, наприклад, і українським поглядом. Одним із таких апорій є питання васалітету і протекторату. Да? Українська академічна думка вважає, що Кримське ханство було васалом Османської імперії. Моя думка така, що ми не можемо, ця історія про васалітет і протекторат, вона побудована на європейській системі координат. Цей схід, взагалі, історія про Туреччину, про Крим – це зовсім інший світ, де ця система координат, вона побудована на інших цінностях і інших категоріях. І для того, щоб зрозуміти, чи було Кримське ханство протекторатом Османської імперії, чи не було, чи було це партнерство, чи було це військовим союзом, чи було це співдружністю якихось двох держав і так далі, треба просто дуже глибоко вивчити цю систему координат і тільки потім розцінювати ці позиції от саме з цієї точки зору. Ось, тому цих апорій, цих точок напруження досить багато, розумієте? І тому нам потрібно, ми дуже багато кажемо про деколонізацію. Да? А деколонізація, вона не будується просто на словах, вона не будується на яких стратегіях, і просто на стратегіях, які там покладають певні завдання для органів державної власті. Деколонізація починається в першу чергу з переосмислення і деконструкції, а іноді абсолютно повного відмови від емпіричної спадщини країни, яка до цього нас колонізувала. Розумієте? Да? Тому нам потрібна в цьому випадку абсолютно повна деконструкція всіх цих емпіричних знань і новий погляд на це. І мені здається, в цьому ракурсі робота Вазгріна є такою першою працею, яка зробила таку деконструкцію і показала іной погляд на історію Криму і кримських татар. Ми маємо розуміти, що в Україні є корінні народи, що не тільки українці за етнічним походженням – це мешканці України. У нас є безліч представників національних меншин, які себе вважають українцями, але у нас є 3 корінні народи, які визнані законом України. Це кримські татари, кримчаки і караїми. Ми маємо говорити про них, бо це частина української історії. Ми маємо говорити про те, що під час вивчення історії в школі, під час вже профільного вивчення в вищому закладі вищої освіти, ми маємо розуміти, що це частина нашої історії. Це кримські татари, вони є невід'ємною частиною історії України. Становлення кримської культури, кримської релігії, в тому числі звичаїв, обрядів – це
не можна відділяти від української історії, бо не тільки ми зараз говоримо про те, що Крим є частиною України, і він завжди був частиною України. І ось тому ми ніяк не можемо викреслити або забути про історію кримських татар. Ми маємо більше уваги приділяти вивченню цієї історії, тому що не можна знати історію однієї частини України і не знати величезну історію іншої частини України. Це і економічні стосунки між, в тому числі, козаками і Кримським ханством. Це дуже багатовікова культура, яка, на жаль, зараз руйнується і споплюжується навіть в тому самому Криму. Немає вивчення кримськотатарської мови, або його майже немає, воно майже знищено. Ми маємо зараз, як ніколи, навколо цього об'єднатися. Ми маємо об'єднатися навколо вивчення історії Криму. Ми маємо всюди це пропагувати. І спільно з Меджлісом, спільно з представництвом президента в Автономній Республіці Крим ми маємо про це говорити. Крим має повернутися в Україну, і щоб це не було щось інородне тіло, яке було відсутнє протягом 12 років станом на зараз. Це має повернутися знов як частина України, і щоб ми не сприймали мешканців Криму, кримських татар як не членів української, скажімо, не членів українського народу. Ми маємо говорити про те, що кримські татари – це невід'ємна частина України. Збереження та розвиток кримськотатарської мови сьогодні є не лише питанням культурної спадщини, а й ключовим елементом відновлення історичної справедливості. Для ефективного розширення освітних і просвітницьких програм критично важливою є об'єднана співпраця Міністерства освіти і науки України, Меджлісу кримськотатарського народу та представництва президента в Криму. Як зазначила постійна представниця президента Ольга Куришко, спільні зусилля державних інституцій та корінного народу дозволяють системно впроваджувати нові освітні стандарти і популяризувати мову серед молоді. Саме така синергія державного партнерства створює реальні можливості для вивчення кримськотатарської по всій країні та для зміцнення нашої єдності. У нас, до речі, дуже народилася така тісна співпраця, що з пані Куришко, що з Рефатом Чубаровим. Ми досить багато працюємо саме в сфері того, що ми всі поділяємо думку того, що нам необхідне оновлення навчально-методичних посібників, навчально-методичних матеріалів, освітніх програм, підручників. Ми намагаємося шукати виходи, щоб спонукати авторські колективи, які готові писати кримськотатарською мовою, підручники для вивчення кримськотатарської мови. Ми говоримо про можливість перезарахування результатів, здобутих на тимчасово окупованій території. Це, безумовно, ми не визнаємо результати, які видала Російська Федерація, ми не визнаємо результати, що видало ДНР, ЛНР і різні ці угрупування. Ми говоримо про здобуті знання і обов'язкове складання українознавчого компоненту. Якщо людина, доросла або дитина хоче продовжити навчання в Україні, ми даємо цю можливість. І до цього порядку дуже було дотична якраз таки представниця президента в Криму. З Меджлісом кримськотатарського народу ми співпрацюємо в напрямку якраз таки оновлення навчально-методичних посібників, навчально-методичних матеріалів, бо ніхто, окрім представників Меджлісу, напевно, не знає цієї проблеми і не зможе знайти фахівців, знайти людей, які захочуть стати авторським колективом, написати свою навчальну програму, підручник, посібник. Тому що ми, на жаль, як міністерство, ми не можемо самостійно написати цей підручник,
Ми не можемо написати програму з вивчення кримськотатарської мови, тому нам дуже потрібні фахівці, які хочуть, які можуть це зробити, а ми зі свого боку будемо надавати максимальну підтримку цим авторським колективам, бо ми, як ніхто, зацікавлені в тому, щоб у нас були матеріали, які можна використовувати і які потрібно використовувати. Ми дуже зацікавлені в тому, щоб у нас було не 2 заклади в Україні, які вивчають кримськотатарську мову, щоб їх було більше. Да, ми розуміємо, що є дисперсія населення, є там певні демографічні ризики, але ми хочемо, щоб повернулися наші люди з-за кордону, які будуть цікавитись. Не обов'язково це мають бути кримські татари, ні. Це можуть бути люди, які просто хочуть вивчати кримськотатарську мову. Є дуже гарний проєкт в Новопечерській школі, який підтримала пані Куришко, і ми зі свого боку також його підтримали. Це проєкт «Голосні», який спрямований на вивчення кримськотатарської мови всіма бажаючими на безкоштовній основі. Тобто це, да, там невеличкі групи, але проєкт готові популяризувати, і це дійсно можливість безкоштовно навчатися і безкоштовно, починаючи з буквально там максимально початкових рівнів, можна там з абетки і так далі, вивчити кримськотатарську мову. Нещодавно відбулася важлива конференція за участі Міністерства освіти і науки України, у якій узяв участь голова Меджлісу кримськотатарського народу Ріфат Чубаров. На зустрічі наголосили на критичні потреби вже зараз інтегрувати історію, мову та культурне надбання корінного народу в загальнонаціональний і освітній процес. І робота в цьому напрямку насправді активно ведеться. Відповідно до однієї з постанов Кабінету міністрів, Україною досі друкуються підручники для Криму і кримсько-татарською мовою. Тому я дуже поділяю думку того, що це питання майбутньої деокупації, і ми маємо продовжувати поширення кримсько-татарської мови, ми маємо продовжувати поширення кримсько-татарської культури, ми маємо друкувати підручники, ми маємо грифувати навчальні програми. Ми всі віримо в те, що якомога швидше Крим повернеться в Україну. Ми маємо бути до цього готові. І ми маємо зрозуміти, що пройшло 12 років. Це вже вийшло зі школи покоління дітей, які не навчались при Україні. У них уроки про важне, юнармія і так далі. Скоріш за все, вони вже не ідентифікують себе як українці. Можливо, вони не ідентифікують себе як кримські татари. Це величезна робота предстоїть всьому українському уряду, всім гілкам влади, бо нам доведеться повертати цих людей в наш інфопростір, нам доведеться повертати цих людей в нашу культуру, в українську мову, кримськотатарську мову. Ми маємо знов відкрити заклади освіти, які в Криму вивчають кримськотатарську мову. Для цього потрібні ресурси, так. Тому ми маємо думати про те, що зовсім скоро відбудеться деокупація. Ми маємо розуміти, що нам, як державі, потрібно прикласти максимум зусиль, щоб ці люди не поїхали за Росією, щоб вони лишились в Криму і щоб вони стали українцями, кримськими татарами, людьми, які ідентифікують себе з Україною. Ще дуже важливо заакцентувати увагу на тому, що на платформі Міністерства «Всеукраїнська школа онлайн» також є
онлайн-курс по з кримсько-татарської мови, де є онлайн-підручник, електронний додаток до нього, який дає можливість вивчати дітям, що за кордоном, кримсько-татарську мову, вивчати дітям в Україні, які цікавляться, навіть дорослим. Тобто це не обмежено тільки дітьми, це абсолютно безкоштовна платформа, яка дає можливість використовувати всі затверджені матеріали міністерством для самоосвіти. І це чудова можливість почати вивчати кримсько-татарську мову навіть дистанційно. Якщо є можливість і є люди в Києві, які хотіли б вивчати кримсько-татарську мову, є чудовий проєкт «Голосні» в Новопечерській школі, який є абсолютно безкоштовним, який готові навчати людей кримсько-татарській мові. Дітей, дорослих, неважливо. Вони абсолютно відкриті. І є у нас заклади вищої освіти, які також пропонують факультети кримсько-татарської філології. Це університет Шевченка, це університет Таврійський, які пропонують і дають можливість зацікавленим здобути вищу освіту в цьому напрямку і далі популяризувати кримсько-татарську мову в Україні. І ось саме переклад українською мовою чотиритомника Валерія Везгрина може мати значний якісний вплив на освіту та знання кримських татар про себе, українців про кримських татар та на глибше вивчення нашої спільної історії. Введення в обіг академічної такої літератури, такого матеріалу, дійсно воно допоможе, по-перше, допоможе поглянути подивитися на внутрішній взгляд. Бо по великому рахунку, от як я сказала, да, Везгрин не тільки відкрив нам нашу історію, він показав внутрішній погляд кримськотатарської спільноти на власну історію. От такого внутрішнього погляду на сьогоднішній день у нас мало. Зараз Крим взагалі в топі. Ну, я бачу так багато досить наукових статей виходить з теми Криму і так далі. Але це, мені здається, здебільшого тому, що Крим є такою дослідницькою лакуною, тобто місцем, де багато чого не досліджене. І от ці намагання взяти якусь тему і неглибоко її вивчити, вони призводять до такої певної поверхневості, вони призводять до хибних інтерпретацій і до того наративу, який зручний сьогодні або аудиторії зручний, зрозумілий для аудиторії. А ми у такому підході ми втрачаємо той глибинний сенс, який несе ця та інша якась культура або якась подія і так далі. Да? Тому от такий внутрішній погляд, він надзвичайно важливий у ситуації, коли ми намагаємося переосмислити певні історичні наративи. А Україна сьогодні знаходиться в такому стані, такого переосмислення. Да? І мені здається, відношення до Криму, кримських татар буде таким індикатором якості деколонізації, деколонізаційних процесів, які відбуваються в Україні. Бо Україна, подолав дракона, не має стати цим драконом для корінних народів, у яких іншої батьківщини, окрім Криму, немає. Педагогам, які прагнуть глибше розкрити історію Криму та кримських татар, насамперед варто відійти від нав'язаних імперських міфів і змістити фокус на тяглість державотворення півострова і суб'єктність його корінного народу, наголошує представник Міністерства освіти і науки України Дмитро Чуприна. Особливу увагу слід приділити перетину доль кримськотатарського та українських народів від спільних сторінок історії Кримського ханства до сучасної боротьби. В першу чергу, я думаю, що головне – це робота з історичними джерелами.
архіви, якісь музейні історії. Тобто є також представництво президента в Криму, яке максимально відкрите, є Кримсько-татарський ресурсний центр, які максимально завжди також готові до співпраці. Якщо у вчителів, у викладачів є бажання більше поглибитись в історію Криму, в історію кримсько-татарського народу, в звичаї, в якісь культурні, обрядові, тобто всі ці речі, я вважаю, що в першу чергу це історичні матеріали, а вдруге, у нас дуже багато установ, які готові з цим допомогти. Вони проведуть екскурсії, будуть розповідати. Головне, щоб був попит. Попит, бажання. І я думаю, що, до речі, будучи на презентації проєкту «Голосні», дуже багато школярів цікавиться історією кримськотатарського народу. Тобто ми нарешті доходимо до того, що наша молодь є усвідомленою. Вони не просто сприймають те, що українці, не українці, ми собі проживаємо на цій землі і на цьому все. Ні. Вони цікавляться історією кримськотатарського народу, вони цікавляться історією інших національних меншин, які проживають на території України. І це важливо, бо дійсно у нас, я дуже люблю фразу «єдність в розмаїтті», бо вона чудово показує і описує те, що відбувається в нашій країні. У нас близько 140 народностей проживає в Україні. 140 етносів. Це величезна кількість. Ми зараз, скажімо, не можемо говорити конкретно, скільки представників цих етносів, але вони є. І ми всі різні, але об'єднує нас те, що ми є громадянами України. І ми українці в першу чергу. Ми можемо бути за етнічним погодженням ким завгодно. Але наша українська національна ідея має бути, скажімо, наскрізною у всіх наших діях, у всіх наших висловах. Тому, знаєте, тут треба тут дуже тонка межа між збереженням власної ідентичності, бо це, без сумніву, це найважливіше. Бо не знаючи власної історії, у людини не буде майбутнього. І з тим, що ти себе асоціюєш з Україною. Тут дуже ця тонка межа, і я дуже радий тому, що більшість людей її витримують. Це дуже круто. І воно з кожним роком воно все збільшується. Дякуємо, що обираєте програму телеканалу АТР. Цей проєкт створено у співпраці з Українським культурним фондом. Стежте за нашими оновленнями і дивіться продовження розповідей про Валерія Вазгріна та історію кримських татар. Я Ельмаз Асан. Коришмя Козря.